Справжня паніка починається в Оренбурзі. Туди дісталося так зване наводнення. Той жах, який спостерігали росіяни в Орську впродовж останнього тижня, тепер дістався і столиці цієї області. В Оренбургі вже затоплюються будинки. Місцеве населення має повністю виїхати із цих територій. Уявіть собі, столиця області, Оренбург, город какой-то там по-любому слави, хоча він точно, мені здається, не брав участі в жодних бойових діях з часів хана Батия, можу помилятись, але так чи інакше росіяни ж люблять величие, надавати статуси великих своїм городам. І от величие Оренбурга ми бачимо просто зараз на своїх екранах. Місто змиває. Там не потрібно було підривати дамбу, там не потрібно було вести бойові дії, там не потрібно було влаштовувати геноцид. Воно все саме прийшло. Це кадри з Орська, наскільки я розумію, центр міста вже... там вже не їздять, там вже плавають. І те саме розпочинається в городі воїнської слави Оренбург. Бачите, яке величие в стилі кислотного хакі їде Ніва, але далеко ж вона не поїде. Тому вона зразу везе з собою вот эту вот лодку. І так само щасливі росіяни, щасливі і не очень, плавають по своїх вулицях в магазин і назад. Чому в магазин і назад? Тому що там в Орську виникла алкогольна катастрофа, можливо, навіть алкогольна епідемія, так буде правильно сказати. З чим пов'язана? Та, власне, з тим, що затопило. Їх затопило, і в них спрацював найголовніший інстинкт. Вони почали дуже сильно пити. Принаймні, про це свідчить та заява голови МЧС, всеросійського МЧС, безпосередньо щодо Оренбургської області. Він сказав, що в містах затоплення нужно срочно прекратити продажу алкоголя. Ми не бачимо кадрів з магазинів, чи з-під магазинів, чи з-під води, але точно розуміємо, що росіяни посилюють ефект цього наводнення таким внутрішнім водкоізлиянням. Тому, що ж, можемо лише заохотити і побажати в цьому плані успіхів. Колеги, якщо ми маємо змогу показати також відео зі звуком звідти, з Орська чи то з Орська, з стану, то ми зараз так і зробимо. Увага на екрани, дорогі друзі. Ну вот, пришла вода, открывай ворота. Что, не собираются закрывать? Ну, Дима сказал, он собирается сейчас. Объявили режим ЧС. Где ЧСники? Никого вообще нету. Сзади меня едет министр МЧС. Сейчас попадет в видео. Министр МЧС России. Видите, сколько лодок? Сколько лодок? Министр МЧС России. Еще бы Путина бы хватили сюда. Вот. Я им машу. Я им машу. Помашите, помашите. В них немає будинків, в них немає шкіл, в них більше немає дитсадків, в них більше немає, великої кількості з них більше немає роботи. А вони зустрічають царя. Ну навіть не царя, а такого полуцаря. Міністр МЧС Росії приплив на лодці. Як бачите, дійсно великий кортеж і ескорту міністра МЧС Росії. Я пов'язую це безпосередньо з його заявою. Заявою про те, що алкоголь місцевим нужно прекратити продавати. Видно, страшно після цих слів ходити, перепрошую, плавати вулицями Орська чи то Орська. Але що важливо, що оренбуржців предупреждають о возможном затопленні городського водозабора. Це ми повертаємося з Орська в Оренбург, звісно, в думках, боже збав, не фізично. Так от, ухудшення там
в цьому Оренбургу. І, власне, треть населення города остається без води, ну, в плані питної води. А при цьому значна частина тих от мешканців Орска і Оренбурга, вони вже почали щось розуміти. Ті кадри, які ми з вами бачили, це, звісно, пропагандистські кадри із хвалебної оди целому міністру, який пливе, значить, на лодочці по вулицям затопленого Орска. Але насправді там дуже, скажімо так, ну, ті, хто хочуть жити, ті, хто ще не випив так сильно, як, ну, ті, хто, можливо, от знімали ці кадри, ті кажуть, зачем ви врете? Никакие меры не предпринимаются. Тупо ждут, когда нас затопит. Обращались в администрацию, в МЧС. Нам ответили, что никаких мер приниматься не будет, только евакуація. Ну і, власне, до евакуації абсолютно всіх до єдиного мешканців Оренбурга зараз закликають російські МЧСники. Вони, вочевидь, перепливли, чи то перепливають з Орска в Оренбург, і так, з Орска в Оренбург, і починають цю евакуацію. Я ще раз хочу підкреслити, жодної війни, жодних бойових дій, підриву дамби з боку каких-то плохих, злих врагов нас навіть не звинувачує ніхто. Дивіться з вами, дорогі друзі. Там, чесно зізнаються, ну, не готов город был к весне. Весна прийшла в Оренбург і змила два великих міста. Низький уклін всім, хто донатить, і це не пов'язано з подіями в Оренбурзі, але, бачите, якось, ну, природа, вона натякає на те, що справедливість і помста за Каховську ГЕС і Дніпро-ГЕС, вона ось вона, дорогі друзі, будь ласка, вона є і буде. А помста за все інше, то наших вже, дорогі друзі, рук справа. Давайте донатити зараз через цей QR-код або посилання Fund24TV.ua і опинятися на сайті Фонду 24. Ми збираємо на мавіки для Азова. Нехай якнайшвидше в руках наших професіоналів опиняться чудові, прекрасні, хоча й китайські, але такі необхідні дрони, які допомагають нищити ворога. Дякую за те, що ви з 24-м. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на нас усюди, де тільки ми є, і бережіть себе. Слава Україні!